аналізувати діяльність щодо процесів декомунізації, збирати матеріали по області, по районах і так далі. Ми накопичуємо, незалежно від того, чи як це відбувається на рівні місцевого самоврядування, ми почали цю роботу в листопаді і вже маємо перше засідання робочої групи, плануємо далі, скажімо, по підведенням десь на кінець листопада будемо мати друге засідання робочої групи. До цієї робочої групи війшли представники громадськості, прийшли представники облдержадміністрації, очолює цю робочу групу Білоконь Микола Іванович, керівник апарату облдержадміністрації. Також є представник від управління юстиції.